Я здогадалася, хто таки буде у фіналі Холостячка. По-перше, всі пророчать перемогу Тарапаті. Абсолютно всі. А хто ж буде з ним другий? Знаєте, коли Елерт вперше з'явився у мішаної, ну, коли вони тільки побачились, знімальна група одразу зрозуміла, хто переможець. Але сценарно все всіляко намагались приховати. Точно так же і тут. Коли Злата вперше побачила цього чоловіка, вона одразу сказала: Це мій мужчина. Прямим текстом. Це Дмитро Шевченко. Він і буде другим фіналістом. А хто ж все-таки переможцем? Думала, думала, шпигувала, шпигувала і здогадалася. Вчора у сторіс у Андрія Хвиткевича ось що відбувалося. Дивилися разом холостячку Надін, цей Андрій, а також всі, всякі різні блогери, які в холостячці не брали участь. Дами. А серед чоловіків були Діма, Андрій і Рома стоматолог. Тарапати серед них не було, навряд чи вони б дружили з переможцем. Отакі От діла малята. А як ви думаєте, хто більше підходить з латі?